lot of teeth, I got a lot of shine. Running up the number, that's a lot of crime. Chat, take it from me, must be out your mind. Хорошому рівні. Ми з командою кожного разу беремо участь і все краще і краще у нас результати. Нам все подобається. Саме головне – побажати здоров'я, щоб менше було травм, щоб чим частіше проводились такі турніри, ну і щоб чим більше було команд. Доволі цікавий вийшов в турнір, ну, група доволі була цікава. Кожна команда по-своєму сильна, комусь повезло більше, комусь менше. Цікавий турнір, цікава гра. Учасникам Ліги АДФ побажаю міцного здоров'я, ніяких травм, саме головне, побільше забитих голів. Побільше молоді, щоб підтягувались, не курили там на лавочках, а приходили і грали тут на Лізі АДФ. Настрій дуже чудово, враження просто неперевершені. На першому турнірі ми виграли бронз кубок, на другому сільвер, і ось на цьому голд. Я дуже щасливий. Мою думку, організувати, звісно, важче, оскільки грати – це ти виходиш і отримуєш задоволення від гри. Звісно, що на футбольному полі бувають перемоги, бувають поразки, і це дуже шалені та прекрасні емоції. Хочу побажати учасникам здоров'я, перш за все, щоб у них усе вдавалось не лише на футбольному полі, а й в житті. I got a lot of shine. Running up the numbers, that's a lot of grind. Try to take it from me, must be out your mind. Oh, I'm big time, lot of shine. Smokey in the air, that's a lot of pot. Pockets running over with the dollar sign. Try to take it from me, from me, from me, from me. Big time, number nine. Down in my teeth, I got a lot of shine. That's a lot of blood. Try and take it from me, must be out your mind. Дуже приємно, що ми знову зібралися, незважаючи на пандемію, яка зараз панує. Колективи були розіграні між собою таким чином, щоб не пересікалося, зменшити можливість зараження інфекцією. Рівень АДФ зростає і в рівність, тому що зараз немає команд, як сказати, прохідних. Команди всі рівні, всі хороші, тому що всі налаштовуються на боротьбу. Перш за все, я бажаю всім здоров'я, тому що досить такий нелегкий зараз час. Це буде АДФ, футбол, друзі, відпочинок.
Running up the numbers, that's a lot of grind. Try and take it from me, must be out your mind.